У Луцьку відбувся третій молитовний сніданок Волині. В спільній молитві за Україну об'єднались духовенство, військові, науковці, освітяни та медики, керівники Волинської ОДА та Волиньради, очільники міських та територіальних громад, почесні консули Литовської та Польської республік, депутат Європарламенту 2014-2019 років. На заході оголосили благодійний збір коштів на придбання обладнання для неонатального центру. Цьогоріч захід приурочили 30-й річниці незалежності України.